Митець перш за все це мозок, а Мамай для нас більше вже ікона для українців. То, що в мене тут є вороги, так вони мене виштовхнули на простори України. В КГБ є справа Пушкарьова, мені дуже цікаво. Терпіти не могли радянську владу і саме комуністичну партію, як ми скудно і скупо стали жити. Посуд розписували саме отаким орнаментом, як панцир цього їжака. Писанка – це зерна, які на цю почву повинні впасти, щоб проросло. Трюк такий, Копперфілд, і я би відкривав свої виставки так. Як живете взагалі? За який рахунок? В полі, там, степу, яблуня накормить козака завжди. Все вкладається в яйце. Вони всі стікаються, і як одна ріка Дніпро велика, іде культура країни. Художник Андрій Пушкарьов. Сьогодні ми будемо з ним спілкуватися і дізнаємося, з чим пов'язана його творча діяльність, мистецтво, яке він досліджує, і взагалі, як він почав розвиватися у напрямку українського мистецтва. Пан Андрій вже нас зустрічає. Добрий день. Доброго дня. Ви тут живете, так? Да, старожил цього дому, двора. Мене привезли, було мені всього 6 місяців, але потім я там в Кривому Розі закінчував школу і після музичної школи переїхав і закінчував нашу дуже відому Маріїнську гімназію, 33-я школа. Зараз ви тут живете і працюєте? Так, да, і працюю, і вдома працюю, і поруч майстерня. Тут витинанку, викладаю в майстерні. Ну, а тут витинанку, графіку роблю. Прошу. Пане Андрію, будинок-музей, так можна назвати вашу квартиру? Ну, так, багато хто хоче потрапити сюди. Так, прошу. Ага, дякую. Андрій Пушкарьов народився 28 грудня 1960 року у місті Кривий Ріг. У 1980 році закінчив Дніпропетровський будівельний технікум. Засновник школи витинанки і писанкарства у Дніпрі. Працює одразу в декількох художніх напрямках – витинанка, писанкарство, графіка, малярство. Одружений, має доньку. Хобі – приготування складних страв та соусів. У 13 років Андрій відвідує студію відомого на увесь світ художника Євгена Лещенка. Переїхавши до Дніпра, навчається у Феодосія Гуменюка, засновника українського малярства. Над чим зараз працюєте? Ну, по-перше, ця кімната, квартира, майстерня трошки, а майстерня там трошки квартира. Зараз вдома я працюю, ріжу витинанки. А ну, що вам найбільше подобається? От ви 5 видів мистецтва охоплюєте. Яке любиме дитя? Такої немає. Нема тому такого? Що поки я роблю зараз витинанку, я дуже скучаю за акварелью, писанкою, живописом. Поки роблю живопис, я вже за витинанкою скучаю. От ви намагаєтеся творити стародавнє чи своє щось на робити? На базі стародавнього своє. Так і в писанки, так і в малярстві, так і в витинанці. І в графіки. Як ви обрали цей шлях, щоб бути митцем? Я писав розкази там в 5 років, в 6 років. Писав, в мене вони є досі. Це живіт порвати, насміятись можна. А потім я почав їх оформлювати. Все більше і більше було ілюстрацій дитячих таких. І потім потрапив до студії Євгена Лещенка «Кривий Ріг», а він тільки молодий, талановитий митець, приїхав від Яблонської професора в Києві. А потім він мене передав саме Гуменюку, який був зіслан у Дніпро. Чим особлива ваша витинанка? Ну хто, як не я, з Дніпра, може написати парафраз на великих митців, художників колишніх. Запорожці пишуть листа татарському хану. Так я зароблю серію витинанок, москальському воєводі пишуть вони листа. Ось елементи тільки витинанки. У нас мамаїв десь 46 мамаїв, і це все Полтавський регіон. Це саме наша Україна. Тому Київ дуже дивується, що я роблю саме національну культуру Подніпрянщини. Чому ви вирішили зробити східного мамая? А тому, що є легенда, що мамлюки були дуже класні воїни, це пращури наших мамаїв-казаків, що зі сходу прийшли. Це були охоронці, дуже відважні бійці, як мамлюки. Нечасто зустрінеш художника, який працює одразу в декількох жанрах. Андрій Пушкарьов – митець з витинанки, писанкарства, графіки, малярства та акварелі.
писанку я почав робити 5 років після витинанки, десь років 25. Людина, поки не заробить свою писанку першу, вона не розуміє, що занурювати, куди. І потім я летів Львів-Дніпро літаком, і ця писанка зіпсувалась, і лопнула, тріснула. І я так просто шкода мені була цю писанку, і я заробив з голок писачки, і я почав повтори робити там 10-20, і так я став писанкарем. З писанкою взагалі, якщо ти працюєш, Бог тобі дає. Я можу покласти біле яйце, але одна умова, тільки качини. І на очах у публіки воно буде само розписуватись. Я вважаю все, що на цій землі було, там Трипілля, там 5 тисяч, чи 10 тисяч, чи козацтво, чи все це наша культура. Ці притоки культур, вони всі стікаються, і як одна ріка Дніпро велика, йде культура країни. Тільки любов і відчуття прекрасного допомагають Андрію Пушкарьову не зупинятись, а вчити учнів бачити і розуміти. Щасливі дуже митці, які мають послідовне, або хоча б, щоб хтось продовжував їх виставки робити. Художник не помирає, фізично помирає, а його виставки там, через 50 років. Я викладаю дуже давно, так мої всі учні викладають в Дніпрі, взагалі тільки мої учні. Я починав перший тут, і просто це зерно впало на благотворну почву. Якщо писанка – це бренд, Петриківка теж, то витинанка знають вже всі. У світі теж українську витинанку. Складні підходи до витинанки та бажання зробити таку, щоб самому сподобалося. На сьогодні у майстра 500 витинанок. Я беру такі свої кліше. Це собі сам робив. Підкладаю її, як колись монетку в дитинстві переводили всі. І по підкладинки вже роблю, бачите, і воно йде в мене оцей орнамент. Прижимаю, надавлюю, відпускаю руку. І тільки після отого кольору, коли все буде в кольорі, я з цієї сторони буду різати. От як воно ріже. Угу. Ось. І отак от ріжеться вся витинанка, ота, що ви бачили. Угу. Ніхто в світі цим не займається, от такою саме витинанкою. Тому і кажуть, що засновник професійної витинанки Андрій Пушкарьов. Тобто витинанка була до мене, але відроджують народні ремесла зараз професійні майстри, професійні митці і мистецтвознавці. Ваша сильна сторона – це що? Сильна сторона – це мені вчитель 13 років сказав, що як люди качають біцепси, отак люди качають фантазію. І коли я займався академгреблем, мотав по там, на турніку 30 підйомів переворотів, я подумав, ну таке совершенне тіло там, у цього, і це ж все помре колись. Не краще качати мозги, фантазію, це залишиться після мене. Можна подивитися на ті витинанки, ну, які у вас приховані? Я готую на виставку, ось присвячена Марії Примаченко. Як козаки загнали московського звіра у клітку. Пристрасті за Миколаєм. Ого! 23-й рік, до це речі. Що, така витинанка? Це не витинанка, це вже експерименти. А тут і птаха якась. Птах займає в мене в мистецтві провідне місце, тому що птах – символ свободи, перш за все. А це от Холодний Яр присвячена Чорному Ворону. Зовсім це витинанка, бачите, о, вже графіка. Але різьба, так от класична витинанка. От. Подвійна симетрія, угу. Ловці птахів просто. Це все один папер, один лист, ось по Майдану. Я, до речі, в Вроцлав везу два твори по Майдану. Це теж по Майдану, там ялинка, бачите? Ритми дніпровських ярів. А це з більш ранніх. Ну це вже жінка. Ну так, це жінка, і тут назва твору «Нічна гармонія». 16-й рік я робив. А от «Прогулянка верхи на півниках» – так це рання. Бачите, то, що я казав, тут навіть немає олівців. Угу. Тільки підкладинки, задувки. Це ранній твір.
яблуневий спас, наприклад. І це так треба, так? Не перегортати, ну, да, щоб це було горизонтально. Чому яблуня – це взагалі символічне в Україні дерево? Тому я зараз малярство продумав, буде три сестри, три грації, це Греція, але під яблуні. А це, ну, якби ми всі в одному човні, на землі і в країні, і не треба розхитувати човен. Відчувати мистецтво, щоб пам'ятали і не забули у першу чергу українці, а потім вже інші народи про наш великий коштовний спадок. Це обламок терепільської культури, самий стародавній. Мій колега, пращури, писали вже орнаментику отаку. А ось, наприклад, дві речі, якими я дуже дорожу. Дуже хвилювався, що я це вивіз. І якщо зайти в музей Анталії, то ви побачите перший зал під склом. Так от, я вам точно скажу, що це. Це блюдо, обламок блюда з епохи Адріана. Це 150 років нашої ери. А оце ще цінніша річ саме для мене. Це обламок мармуру, але ніхто не знає, що це взагалі за просто камінь. Старий Карінф. І там храм Аполлона. Зараз цей храм залишилось тільки 7 колон. З другого поверха було звернення к народу апостола Павла. Для мене, як для християнина, дуже це цінна річ. А як воно вам потрапляє оце до рук? Ну, на ловця бежить, да, треба і бачити. Ось цікава річ яка, Боже. Це панцир від морського їжака. Так старовинні греки посуд розписували саме отаким орнаментом, як панцир цього їжака. Люди жили красиво дуже. Не так, як потім трьохлітрова банка змінила горщик якийсь в Україні. Бачите, як ми скудно і скупо стали жити. Отака культура. У його квартирі – приватні музеї стародавнього скла, вишиванки і колекції художніх робіт. Мене цікавило тільки скло, і тому в мене 300 одиниць скла. Всі сміяли, що ти копаєш, бутилки підеш здавати. І зараз ніхто не сміється. Це знайдено в нашому дворі, як вона потрапила, не знаю. Там були старі погреби, зараз забиті вони. Потім я відмив спочатку оцю кераміку і читаю «Люфтваффе». Я не повірив очам. Пляшка снабжалась, герінські льотчики снабжались там півом, Друга світова війна. До речі, моя колекція скла виставлялась на великій виставці в історичному. Я зайняв там десь 5 залів. Увесь час свого життя Андрій Пушкарьов вчиться, працює з захопленням, вдосконалюється і влаштовує персональні виставки. Чи плануєте найближчим часом зробити виставку? Із якого жанру? Ну, зараз упор буде на ветинанку, буде у Польщі Вроцлав. Я планую, вже є куратор в старовинному палаці 16 століття, це музей оселення. А в яких країнах у вас були виставки? Ну, в Шанхаї, в Швейцарії. В Шанхаї 64 дні я постійно представляв культуру України, не Дніпра, а України. Заздрять там успіхом, ну вони ж тут сидять і нічого не роблять. То, що в мене тут є вороги, так вони мене виштовхнули на простори України. Я їм дуже вдячен, а зараз і світу, і далі. Ваша дружина поїхала зараз за кордон і приїде до вас? Зараз приїде до мене. Донька теж в Польщі, закінчила академію і 15 років навчалась, художню київську. Вона в якому жанрі працює? Вона працює теж в цих жанрах писанка, витинанка, але вона мотанку робить, чого я не роблю. Виставляється, продається на аукціонах, а зараз дві дитини в неї. Як живете взагалі? За який рахунок? Я просто дуже скромно можу жити, і митцю не потрібні такі розкоші, щоб, ну, кошти вони відволікають від праці. Що ви готуєте? Все, від борщу українського до там... Ну, кава смачна, дуже смачна. Та, ну, я готую все. Що заводить? М'ясо, да, з лимоном, рибу, там все. Такі з соусами, полівами, там, оце, я таке люблю. І тому я тут не ходжу в ресторанах. Моя дружина, до речі,
Вона зам-повара, я краще готовлю, ніж вона. А вона, ви її казали? Ну, звичайно. Так ви якісь закрутки готуєте? Роблю гюрзу, наприклад, на зиму. А це що таке? Це вітамінна добавка. Потрібно, щоб була в кожному домі. Хрін, сладкий перець, антоновка яблука іде туди. Ну, там компонентів 5 там розписані. І така вітамінна добавка просто смачна до любої страви. Ваша мрія? По-перше, щоб закінчилась війна. Потім все відбудуємо і відстроїмо. Це перша мрія. А друга? Друга мрія – заробити мистецтво для України і залишити після себе. Що ви не можете терпіти? Ой, необов'язковість у людях, коли домовились і не роблять. Непрофесійність я не дуже люблю. Як кіч там роблять, ну таке теж я не люблю. Що найбільше любите? Люблю все красиво. В формах, тому в мене колекції такі. В людях, в лошадях. Чим ніколи не поступитись? Ой, принципами своїми. Це повинно бути от в мистецтві тільки так, от я не поступлюсь. Про що шкодуєте? Ой, багато про що. Нагрубив чи щось там. Ну, як у кожного. Це таке, знаєте. Перед чим не встоїте? Ну, сладеньке дуже люблю, я каву люблю. І ніколи не пробачите? Ніколи не пробачу там. То, що дійсно з Україною зараз робиться, то ворогам не пробачу. Сьогодні ми з вами побачили, як живе і працює український художник, писанкар, майстер-ветинанки Андрій Пушкарьов.